Четвертий поверх, будь ласка. Звернення Жені Лукашина з іронії долі до таксиста у Німеччині вже стає реальністю. У Берліні зводять першу у світі багатоповерхівку із гаражами просто на балконах. Новоселам більше не доведеться шукати стоянку чи визирати вночі. Чи все гаразд? Свою машину вони забиратимуть додому на будь-який поверх. Яким буде цей автомобільний люкс, знає Наталка Фібрік. Автівка – це не розкіш. Це кара небесна для тих, хто щодня шукає для неї пристановище. У кого з берлінців нерви не залізні, кидають авто, де прийдеться. За гарантованих 15 євро штрафу. Тільки б евакуатор не навідався. Щоб вирішити хронічну проблему пошуку парковки, не треба ставати з ніг на голову. Берлінські архітектори знайшли відповідь. Свою автокрасуню власники більше не кидатимуть на холодних темних вулицях, а натомість забиратимуть додому і залишатимуть відпочивати в окремій кімнаті. Чи то пак гаражі лоджії. Навіщо йти під землю, будувати підземні гаражі і боротися з ґрунтовими водами? Чому б не підняти машину в повітря? Вирішили Йоганнес Каука з партнерами. І тепер споруджують шестиповерхівку із парковками на балконах. Дивіться, на машині ви заїжджаєте сюди, натискаєте кнопку на брелоку, ліфт вас упізнає і опускається. Ви, не виходячи з машини, заїжджаєте до ліфта. Він уже знає, на який поверх вас вести. За 2 хвилини виїжджаєте на свій гараж, тобто лоджію, і спокійнісінько виходите з машини. Ви вже вдома. Так, процес паркування займає аж 2,5 хвилини. Свій гараж лоджію можна засклити або ж приховати від чужих поглядів глухою стіною. Ізоляція убезпечить чудернацьке помешкання від ароматів бензину. Ось тут буде лоджія для машини. Тут ліфт, це, власне, ваша квартира, а це внутрішнє подвір'я. Затісно машині і власнику під одним дахом не буде. Для авто передбачили 30 квадратних метрів житла. Для господаря – від 250 до 1500. Коштуватиме таке задоволення від 500 000 євро. Кажуть, не більше, аніж звичайна квартира такої площі. Звісно, ми розраховуємо на клієнтів, які цінують клас люкс. Бачите, якось тут на плакаті, ви паркуєте свою машину просто на поверсі. За нею у вас відкривається чудовий міський краєвид, плюс до цього просторе помешкання. Утім, розкіш – поняття відносне та швидкоплинне. Такі кімнати для машин вже скоро можуть стати звичним явищем не тільки для пересічного німця, але й українця. Не вірите? Згадайте мобілки. Наталія Фібрихіля-Лєвінта в Берлін, ТСН, студія 1+1.